Дмитро Пивницький опинився у помаранчевій зоні карантину. Епідпоріг захворюваності на ковід перевищує норму на 3,5%. Відсьогодні у місті не працюють спортзали та заклади культури. У лікарнях тимчасово призупинили планові госпіталізації, а частину шкіл та університетів перевели на дистанційне навчання. Загалом на Кіровоградщині від коронавірусу сьогодні лікуються близько 3000 людей. Майже 300 пацієнтів з ковід-інфекцією знаходяться у лікарнях. Наразі ліжка з хворими заповнені більш як на 27%. Третина інфікованих в області молодше 50 років. Не до кращого ми йдемо. Ви бачите, як червоніє мапа України. Менше скупчень, менше колективних веселощів, менше зайвих поїздок в громадському транспорті. Все це повернеться нам меншою кількістю захворювань.